Вітаю. Питання. Яке ядро обрати? Бачу, це турбує багатьох моїх глядачів. У мене є сформована думка з цього питання, але Linux динамічно розвивається, і моя думка може бути просто застарілою. Тож зараз розберемося, чи є сенс в кастомних ядрах, чи сидіти на стокові. А сьогодні в періодичній рубриці «Що подивитись?» хочу порекомендувати вам, дуже молодий, але перспективний канал. Якщо вам цікава тема психології, то ласкаво прошу. Авторка ділиться своїм професійним досвідом у вигляді розборів персонажів, серіалів та фільмів. Тут поки два відео, але впевнений, все тільки починається. Ядра – це доволі комплексне питання, адже під різні сімейства системи спільнота пише різні ядра. Так, в Debian, окрім стокового і RT-ядра, є Xanmo та Liquorix. На Ubuntu є Low Latency, і, як я зрозумів, це одне й те ж з Debian-овським RT, що значить Real Time. А на Arch є Xen та TKG. Тест хотів зробити комплексним, принаймні, наскільки це взагалі можливо. Тому я розділив випробування. Сьогодні перевіримо ядра Debian сімейства, а наступного разу Arch. Пропоную підписатися, щоб не пропустити тест на Arch. Про Fedora я взагалі не в курсі. Хто активно користується Fedora, напишіть, що там у вас з ядрами. Отже, для порівняння я взяв 7 ігор. Skyrim, куди ж без нього, Fallout 4, Shadow of the Tomb Raider, Cyberpunk 2077, Elden Ring, World War Z та Metro Exodus. Логіка проста. Fallout 4, Skyrim та Tomb Raider використовує API DirectX 11. Хоча Fallout та Небокрай використовують один рушій, все ж вирішив не обділяти прихильників обох ігор. Cyberpunk та Elden Ring – це DirectX 12. World War Z та Metro Exodus використовують Vulkan. На 9-му Директі не бачу сенсу щось тестувати. В тестуванні також мали бути представлені OpenGL, але CSGO відмовився вимикати вертикальну синхронізацію, тому був виключений із списку. Для тесту я поставив, окрім стокового ядра, Liquorix, Xanmo та RT. На момент випробування версії ядра були наступні. Стокове ядро версії 6.3, 0-1, RT 6.1, 0-9, Xanmod 6.4.4, X64V4 і Liquorix версії 6.4.4, мінус 1. Це нормально, що кастомні ядра трохи випереджають стокові. В реальному користуванні так воно і буде, тому не бачу сенсу встановлювати одну і ту ж версію. Хоча це могло дати результати більш об'єктивні, але трошки далі від реальності. Тому так. І одразу скажу, що налаштування в іграх підібрані для зручної для мене гри. Десь середньо-високі, десь середньо-низькі. Вважаю важливішим, що вони однакові, адже ми тут зібралися подивитися не на те, як залізо справляється з цими іграми, а яка різниця між ядрами і чи є вона взагалі. Перша гра – Fallout 4. Думаю, ви погодитесь, що Diamond City – одне з найбільш навантажених місць. Тому я його і обрав. Невелика пробіжка по ринку, потім коло ферми та насосної станції. І маємо отакі от результати. Графіки повторюють силуети один одного. Але хочу звернути увагу, що графік стокового ядра більш строкатий, ніж інші. Він трохи зміщений відносно інших, але то чисто технічна помилка. Якщо порівняти середній FPS, то Liquorix тут лідирує. Більше як мінімальний, так і максимальний FPS. Рухаємось далі, і вже в кінці зроблю загальні висновки. На черзі Skyrim. White Run. Гра виконана на тому ж рушії, тож між іграми можна, хоч і дуже умовно, ставити знак рівності. Якщо подивитися на середнє значення, то о чудо, стокове ядро на першому місці. Але якщо звернути увагу на графік, ось саме в це місце, то тут можна побачити пік в 220 FPS. Схоже, я ненароком захопив меню чи натиск клавішу Escape, і цього вистачило, щоб підняти стокове ядро на перше місце. Якщо ж не враховувати цю точку, то графіки в цілому повторюються. Але знову стокове більш строкате. І тут строкатість не спишеш на різницю методів захоплення. Дані для графіку збиралися за допомогою Mango Hut. Цього разу Liquorix та Xanmod показали однакові результати. В тінях розкрадачки гробниці є вбудований бенчмарк. Не буду тут вигадувати велосипеди і скористаюся ним. Бенч складається з трьох різних сцен. На графіку представлені дані трьох разів поспіль. І тут знову трохи щось пішло не так, і графік Liquorix трохи з'їхав по часу. Тому варто при аналізі опиратися на першу частину. В цілому тенденція повторюється. Стокове ядро має менше FPS та в цілому строкатіше. Liquorix лідирує. Також хочу звернути увагу, що Xanmod має менш плавний графік FPS та фреймтайм, ніж Liquorix.
Всі ці ігри використовували DirectX 11, але він потроху відходить на задній план, та все більше ігор виходить на новому DirectX 12. Представниками цього API я обрав Cyberpunk 2077 та Elden Ring. Для Cyberpunk я використовую одну з перших місій. Тут є довга сцена поїздки на авто, що дозволяє отримати, ну, плюс-мінус однакове навантаження. Що я можу сказати про цю гру, дивлячись на графік? Ну, гра нагинає мій комп'ютер. Або вона погано оптимізована. Всі графіки як штахетний забор. Чітко видно, що LucioOrix тут перший, а RT-ядро показує найгірший результат. Цікаво. Також хочу зазначити, що Xanmute в цій грі не набагато відірвався від стокового ядра. Ще цікава ситуація з Elden Ring. Xanmute знову на приблизно однаковому рівні із стоковим ядром, а RT взагалі на 10% відстає. До того ж, всі ядра мають велетенські піки на графіку фреймтайм, хоча в LucioOrix ці піки трохи менші. Цим він лише закріплює позицію лідера в цьому випробуванні. Переходимо до наступного блоку. Це Vulkan. І тут є особливість. Всі ігри до цього запускалися через транслятор запитів Vine. І оскільки Vine розробляється методом зворотньої розробки, то якісь запити можуть поки інтерпретуватись неправильно. Тобто якісь мінімальні втрати можуть бути. Особливо в трансляції з DirectX 12. В принципі, так воно і напевно є, судячи з тестів. Адже з DirectX 11 все ясно, і тим більше з DirectX 9. Хоча всі ми знаємо, що особливо на картах AMD вже настільки мало тих втрат, що навіть непомітно. А наступні тексти цікаві тим, що це Vulkan. Linux без проблем підтримує це API. World War Z, хоч і запускається через Vine, та все ж використовує Vulkan, а Metro взагалі нативно на Linux. Цікаво, як це все буде працювати. Перша гра на Vulkan – World War Z. Доволі цікава кооперативна гра, де ви винищуєте натовпи прихильників ковбаси по 2.20 та таку ж страну розваліли. Гра має свій бенчмарк, тому знову скористаємось такою опцією. Тим більше, що гра кооперативна і відтворити сцену практично нереально. На графіку FrameTime видно, що стокове ядро знову грішить зубчатою лінією. Інші ядра видали більш плавний графік. Xanmute показав найкращий результат, випередивши стокове ядро на 15%, хоча LucioOrix відстає всього-навсього на 2 кадра. І на завершення. Ви просили, я додав. Metro Exodus. На голосуванні в Discord додати цю гру попросили 4 вельможні пани. І цього було достатньо для мого рішення. Але більше так не робіть. Хвилинка офтопу. По-перше, це бенчмарк. Він у гри є, але його чогось нема на Linux-версії. Довелося думати, яку сцену взяти. Було обрано початок розділу Волга. Але на цьому пригоди не завершились, бо чомусь гра не зберігає більше 3 збережень. Може, тут трохи в мене руки криві, але мені доводилось кожного разу для кожного ядра передивлятися вступну сцену перед цим розділом, бо автозбереження зсувало потрібний мені сейв, поки він не зникав. Я вже ту сцену на пам'ять знаю. А друга причина – це сетінг. Мені було ніякого від усвідомлення, що я граю за росіянина. Так, це гра. Так, вона від українських розробників і в ній є повний український дубляж, але розуміння, що це відбувається на Росії, а головні герої росіяни, викликало в мене внутрішній дискомфорт. З одного боку, цікаво було пошукати тут приховану пропаганду, адже буквально в ступі вже можна почути фразу «своїх не бросаєм», але я не знаю, чи зможу я колись повернутися до цієї гри. Поки хай лежить в стімі, бо я не готовий до неї. Хоча це хороший зразок для тестування. Нативний Vulkan і все таке. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікаво почути думку інших людей щодо цієї гри. Порефлексували і годі. Повертаємося до теми відео. Стисло. Результати очікувані. LucioOrix дав приріст продуктивності в 14%. RT показало себе навіть гірше за стокове. Кастомні відпрацьовують плавніше за сток. Не бачу сенсу щось розжовувати. Перейдімо до висновків. На основі проведених замірів та відео, які я дивився в інтернеті, я роблю висновок, що кастомні ядра мають сенс. Але варто враховувати індивідуальні потреби. В декого ігри навіть не реагували на зміну ядра. В мене ж всі ігри показали кращі результати на кастомних ядрах. Маю припущення, що ці тести ніяк не допоможуть саме вам зрозуміти, чи буде приріст продуктивності на вашій машині. На залізі від AMD продуктивність та плавність мають зрости. Також я помітив, що з кастомними ядрами вплив від OBS менший.
Тому на основі цих результатів можу сказати, що якщо ви геймер чи стрімер, то обов'язково спробуйте кастомні ядра. А якщо все ж таки колись почну стрімити, то буду використовувати Luke Oryx, бо він, на моє здивування, показав себе особливо добре. Додам ще, що на кастомних ядрах ви зможете вмикати технологію F-Sync, яка чомусь недоступна на стоці. Це може накинути кілька кадрів. Але якщо ви активно використовуєте віртуальні машини, то кастомні ядра не для вас. На них ви не зможете запускати ці віртуальні машини. Я використовував сток або RT ядра, тому що мені час від часу треба віртуальні машини. Але після випробування задумався, аби перейти або як мінімум просто тримати Luke Oryx встановленим. Цікаво, що саме Luke Oryx став фаворитом в цих тестах. Просто Xanmod якось більш розпіарений, ніж Luke Oryx. А може це знову такий час, що Luke Oryx краще себе показав. Я десь натупив і взагалі тести на тести. Якщо в двох словах, то ядра занадто індивідуальне питання, щоб опиратися на чужі тести. Але однозначно варто спробувати. А на цьому в мене все. Ставте коментарі, пишіть вподобайки, донатьте ЗСУ. До нових зустрічей!